u Türkmenistan'ı. Halimov. Seninle sağıtel, yetiştin o çigit, durmuşa merteketel. Gözün aç yigit, yolunda bir topar bewit. Dudok karaşa, sen olurun üstünü gönü tepelep geç yigit. Bomba, yüreği yapık öne açık göğünü. Damarda kırmızı kan bu, Türkmenin kovmu. Birden sonra sorar kim deyip, kırıp çoğat verirsin men şu Türkmenin oğlu. Arkada parla yaka baydağın görmürsün Türkmen oğlunun içi, iyi de kaydanındı. Entağım derden ayca aydanım, tarifine yeten ol men yekka aydanım. Şonu çiğnem, hızını Türkmen deyme uçinem. Şonu çiğnem, hızını Türkmen deyme uçinem. Kıyınçılıkla bağını yenip geçmeyi başarsan yaxşılık ettiğin mordoz. Hızını çiğnem, aralık olmasın arası olsun kalbim. Elbetlik olmasın emişe alkış algın. Ecelik olmasın yıkıldın ıkma kalgın. Bedenin terbiyesini altın şirden algın. Sebebi sen Türkmen, şiir balıdı şiir olur Türkmen. Ömür ta... До дебюту він довго готувався. Ну що ж, друзі, перший раунд. Халімов Бабагілдій першим летить зараз. Тут же вперед бразилець. І відчайдушно кинувся і натикається просто на бетонні кулаки від Руслан Мишко Бабагілді. встигає. Халімов зупинити. заряджений. І да, дійсно його кулаки просто як бетон. Він так і виглядає насправді. Так. Ну і перший нокдаун так от сходу. Тут по тому, як летить Круз, відгрібати він може сьогодні не раз. Але може і донести свій удар. Бачимо, качає зараз Халімов. Гарно розряджається, но... Матеуш. Жорстко. Знову клінч у нас. І з клінча намагається насипати Халімов. Гарний такий шкільний захват, можна сказати. Стоп! Руслан Мишко їх рознімає. Ну, така істотна є перевага в зрості, в довжині у хлопців з Туркменістана. Гарний джеб. Придивляється так Матеуш до свого опонента і пропускає зараз важкі удари. Просто розбирає його зараз боковими біля мішків. Да, на Гарний. мішках прям лежав бразилець. Розрядився зараз по Матеушу. Ми бачимо, Матеуш так незадоволений цим. Жорстко Які зараз у важкі відповідь. удари, да, у відповідь на Матеуш. Такий звук аж прицільний. Аперкот пропускає нас зустріч. Слакфест, Халімов. як би сказали в боксі. Багато такої розмашистої, не дуже чистої роботи, але те, що теж може працювати. Ну, одне потрапляння у таку щелпу таким тонажом може змінити стан бійця. Трошки призупинилися вони. Хоча от працює. Через руку перебуває, тим Матеуш відповідає також по щелепі. І Тут же у відповідь прилітає. ну це так подарунки від Матеуша. Та, отакі в Бразилії подарунки. Насипає відчайдушно так. Але зараз віддає Халімов. Що за бетонні в нього кулаки? Ідеальна двійка в бороду і це Просто. все. Це все. Там Просто. продовження вже не буде. Ну що ж, землячок не підвів, да? Красавчик, дійсно красавчик Халімов. Кулаки бетонні. І борода бетонна, і кулаки бетонні. Все в нього таке, знаєш, не Да. м'яке. Всем салам алейкум. Я из Туркменистана. Короче, я вообще-то давно, 4 года я занимаюсь ММА. Я этом Украина. Учиться пришел. Первый в 24 году, да, я тут клан, я заявление дал вообще. Хотел выступать тут. Вообще-то я из Туркменистана, первый кулачник Украины. И можете поздравить, да, и мой родный. И из Туркменистана, родины, да. Перший в світі з Туркменістану в кулачних боях. Отак от, дебютант такий. Да. Слава Богу. И всем спасибо, кто болеет меня. И вообще-то я хочу всем украинцам и своим народом Туркменистану большой привет хочу передать и салам алейкум. Вы очень лучшие. И вы, кто снимает видео, камера, оператор, всем вам спасибо большое. Вы лучшие, короче. Ти красавчик. Никак, короче. Ти красавчик. Ти дуже яскравий персонаж такий. Чекаємо тебе наступний раз в клані. Короче, следующий бой обязательно жду. Клан.